У Запоріжжі до Дня Конституції на центральному проспекті встановлять 1000 синьо-жовтих прапорів. Ці роботи наразі виконують комунальники за допомогою автовишки, також майорітимуть прапори і на будівлях. Синьо-жовтий прапор – символ живучості, краси і природньої сили українського народу. Традиційно вважається, що синій колір символізує небо, а жовтий – родючі поля. Ці кольори входили в п'ятірку найбільш популярних на козацьких прапорах, особливо за останнього гетьмана Кирила Розумовського.